Перше, це рішення попала в реалізацію проєкту по митному перевиконанню. Відповідно чого 50% від митного перевиконання ми отримуємо і можемо спрямовувати місцевий бюджет на будівництво магістральних доріг загального значення. Хочу відзначити, що в цьому році ми отримуємо в середньому десь біля 93-120 мільйонів гривень. Ми сьогодні проводимо активний переговорний процес з органами місцевого самоврядування, представниками органів державної влади, з тим, щоб вони стимулювали суб'єктів підприємницької діяльності розвитуватися на території Тернопільської області. Бо з цього ми якраз отримуємо митне перевиконання. Станом на сьогоднішній момент ми отримали вже близько 50 мільйонів гривень митного перевиконання, з них 40 мільйонів гривень вже спрямовано на будівництво магістральної дороги Тернопіль-Дубна. Там 12. Все-таки трошки в тему.